Для вас що є найцінніше? Також сім'я, дім. Ось так психологиня Запорізької військової частини Національної гвардії України Ольга розпочинає свої заняття з військовими. Каже, тренінги влаштовує систематично, аби бійці мали змогу поділитися своїми проблемами, також налагодити колективну співпрацю та виявити лідерські якості. Я бачу, ти обрав такі в нас екзотичні пальми. Чому саме це дерево? Літо, море, ну, вже скільки часу пройшло, хочеться вже відпочити, і тому і цю картинку відбирав. Якість, яку то обрав? Скромність. Ну, я вважаю, що це не про мене. Мені це не підходить. Тренінг складається з різних завдань. Це, зокрема, робота з асоціативними картками та малювання. Розкажи, будь ласка, про своє дерево, яке то, чому саме воно? Якими якостями воно наділене? Обрав, тому що воно якесь надзвичайне, не те, що ми бачимо в повсякденному дні, ну, ті дерева, які у нас оточують. Якесь унікальне. А якими якостями воно наділене? В тебе навіть слово таке цікаве є? Чи підходить воно? Да. Я вважаю, що мені воно не підходить, це якість. А чому ти вважаєш, що воно тобі не підходить? Тому що я перед тим, як щось зробити, добре все обдумую та вибираю декілька варіантів, а не роблю один, впевно, не вийде. Військовослужбовці кажуть, емоціями та переживаннями під час занять з психологом їм ділитися легко. Своїх імен не називають задля дотримання заходів безпеки. Кохання, друзі. Це допомагає трохи розрядити обстановку та наладити зладженість колективу. Що вам більше до душі? Малювати. Вони розслабляють, ми в цих тренінгах працюємо колективом, колективна робота. Я думаю, це дуже добре. Більше подобається активне заняття. Там, допустимо, як сьогодні ми передавали людей через канати, це згуртовує людей, ну, тобто нас, військовослужбовців, щоб ми працювали колективом, і завжди, коли колективом працюєш, завжди все вийде. Психологиня Ольга каже, окрім колективної роботи, є і індивідуальна з кожним військовослужбовцем. І завдяки таким ось психологічним заняттям можна встановити контакт з військовослужбовцями, більше вони розкриваються під час малювання або виконання якихось вправ з метафоричними асоціативними картами. І вже через такі арт-терапевтичні практики можна вже виходити на якусь потребу людини. Саме головне – це розпізнавати ті свої внутрішні негативні стани, які виникають, і своєчасно їх навчитись опановувати для того, щоб адаптуватися в цивільному житті. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.